Наблизити чиновника до пересічного миколаївця – таку мету ставлять перед собою організатори тижня відкритих дверей в установах обласного центру. Зараз триває підготовка до цієї загальної міської акції. Інгульська, колишня Ленінська адміністрація, стала епіцентром підготовки до такого масштабного заходу. Тут зібрались представники всіх районів, різних галузей економіки, аби обговорити, як презентувати місто його ж мешканцю, чим привабити гостей. Триватиме він з 14 по 20 березня. Ці дати обрано не випадково. Там кілька дат, це 15-й Всемирний день потребителя, 19-е у нас накануне Дня земли, а 20-е еще и День жилищно-коммунального хозяйства в Украине. Поэтому мы хотели бы сделать эту неделю необычной, не так, как принято традиционно проводить мероприятия. Цветы, подарки, награждения. Мы хотели бы, чтобы каждый день был посвящен то ли конкретной проблеме, то ли группе горожан, которые требуют решения. Останній виділений в окремий напрямок Валентин Бєльський запропонував об'єднати однакові проблеми пенсіонерів, чорнобильців, учасників АТО. Насправді спільного дуже багато. Окремим блоком можна поставити питання житлово-комунального господарства. Про них говоритимуть кілька днів поспіль, адже це стосується і зелених зон Миколаєва, і змін у житловому законодавстві. Этот день открытых дверей мы проводим под лозунгом «Что бы вы хотели узнать о ЖКХ?». В каком плане? У нас сейчас, к сожалению, не знаю, бытует мнение в основном среди людей, что в ЖКХ разбираются абсолютно все. Но, к сожалению, не все понимают, что такое система ЖКХ, потому что то, что они видят на улице, не всегда отражает ту работу, которую проводят органы местного самоуправления. Жителі міста матимуть можливість не тільки більше дізнатись про роботу комунальників, а й отримати юридичні консультації щодо змін у житлово-комунальному законодавстві. Також на бажаючих чекатиме цікава екскурсія комунальними об'єктами Миколаєва. Олена Міщенко, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.